Добра, чуйна та справедлива – такі основні риси мають бути у обраниці одного з найзавидніших холостяків Іраклія Макацарії. Однак критеріїв, за якими шукає дружину, каже, немає. Та впевнений, відчує інтуїтивно, що це та єдина. Саме важливе – це взаємопонімання в будь-яких відносинах. Це не тільки з дівчиною, з парнем. Взаємопонімання для мене – це іменно та важлива і головна платформа, на якій выстраиваются любые отношения. Не стоит, наверное, гоняться за визуалом, потому что он часто очень может быть обманчивым. Нужно просто видеть человека. Відомий продюсер, кінорежисер, учасник реаліті-шоу «Холостяк». Мільйонер з Грузії до Ужгорода приїхав, аби взяти участь у параді наречених. Він очолив список суворого журі і не виключено, що поїде додому вже не один. Принаймні, так жартує. Всі варіанти є, це, ну, звісно, в шутку. Я підмітив, коли я гуляв по місту, що дійсно прекрасні, красиві дівчинки. І ще раз в цьому утверджуюся, сидячи тут. І взагалі, я думаю, что Украина одна из тех стран, которая действительно выделяется красотой девушек. До початку традиційного фестивалю Іраклій зустрівся з жіноцтвом обласного центру. Ті мали нагоду поставити кумиру свої запитання. Діти. Для мене це, ну, в житті, мабуть, самий головний пріоритет. Для мене, от я думав три дитинка. Перше, ну, я би хотів дочку. Переповнений емоціями від екскурсії містом, розповів, у планах навіть відзняти в області черговий проект. Щоб це було цікаво, тому що коли мы тратим очень большое время сегодня на телевидение, на соцсети и так далее, мы теряем очень драгоценное время общения с друг другом. И если уж смотреть что-то, я думаю, что надо хотя бы что-то оставляло. Власне, в Ужгороді у рамках параду наречених Іраклій долучився до благодійної акції. Організатори розіграли вечерю з привабливим холостяком. Продали його за 2100 гривень, які передадуть Ужгородській дитячій лікарні. Ну, а, власне, відверта розмова з холостяком завершилась автограф-сесією.